Глядачі вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Схоже на те, що командування військ противника таки стало потроху тихцем перекидати на Херсонський плацдарм підрозділи 5 та 35 загальновійськових армій. Я так розумію, вони серйозно вирішили відсунути наші війська від Херсона, пише Костянтин Машовець, військовий оглядач. Після нетривалого перегрупування своїх сил та засобів в районі Херсона та північніше нього противник перейшов до активних наступальних дій на напрямках Правдине, Таврійське та Олександрівка Таврійська. Судячи зі всього, головним сенсом цих атак є прагнення Відсунути українські війська від дороги Станіслав Херсон на ділянці, широка балка Білозерка. За попередніми даними в атаках бере участь принаймні два БТГР зі складу 127-ї мотострілецької дивізії 5-ї загальновійськової армії, підсилених окремими підрозділами 126-ї мотострілецької бригади 22-го армійського корпусу. Окремо противник також намагався контратакувати з напрямку Зелений Гай Благодатне та Киселівка Благодатне район Посад Покровське силами та засобами 22-го армійського корпусу за підтримки однієї БТГР зі складу 64-ї мотострілецької бригади 35-ї загальновійськової армії. Про результати цих контратак казати зарано, бо бої ще тривають однак їхній сенс цілком зрозумілий. Командування військ противника прагне відсунути передові підрозділи ЗСУ на найбільш загрозливих, на його думку, ділянках херсонського напрямку. Не думаю, що ці атаки є чимось більшим у цьому контексті, на відміну від того, що відбувається західніше та південно-західніше Снігурівки. Очевидно, що противник цією активністю прагне нівелювати можливості українського командування зманеврувати силами та засобами по фронту. І підсилити лівий фланг свого тактичного групування, яке підійшло на ближні підступи до Херсона. Це у вищій мірі наївно, але нехай пробують, якщо їм немає куди дівати з великими потугами поповнені резерви зі складу п'ятої та 35 п'ятої загальновійськових армії або завелися зайві солдатики із військовою технікою. Бо за всіма ознаками командування Сил оборони України було готове до такого розвитку подій під Херсоном і очікувало на контрнаступальну лихоманку противника. До зустрічі, глядачі. вистоюємо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.